Подія, що її особливо чекали студенти. З 3 вересня перший трамвай повернувся до звичного маршруту. І з 1 червня він фактично дублював шлях трамваю номер 7 через метробудівні роботи біля парку імені Глоби. Студентський сезон розпочався без транспортних проблем. Трамвай знову прямує від транспортного університету до залізничного вокзалу за старим маршрутом – проспектом Яворницького через центр. Кондуктори зізнаються, про зміни знають не всі пасажири, тож вагони подекуди ще порожні. На Столярова. Перенесли вперед, там же ж изгиб, на изгибе нельзя. Перенесли в сторону вокзала, ближе к 1000 мелочей, а с вокзала чуть назад, в начале парка Глобы. А так все по-старому, все по-прежнему. Я ничего пока вам не могу сказать. Ну вы же видите, что пустой вагон, ну кто будет спрашивать? Я же еду на пустом вагоне. Поехали по маршруту уже, да, ага. На вокзал. Все просто очень довольны остались, что едем по маршруту. А ті, хто в курсі, звісно, радіють. Звичайний маршрут, кажуть, дуже зручний. Сьогодні запитала жінки, як прямує трамвай. Вона сказала, що він прямує по старому маршруту, як прямував раніше. Тому так і дізналася. Змін ніяких не побачила, я на них не так часто їжу. Ну, раніше було не дуже комфортно, так як він об'їжджав по тому маршруту. В центр було не дуже зручно добиратися, але зараз нормально. Знав я, тому що йшов пішком від Озерки. Вот сюда. Но трамваи не ходили по старому маршруту, который предыдущий был. Ну, говорят, поставил кто-то свою машину на путях на проезжих. И поэтому трамваи не ходили. Пришлось идти пешком. А сейчас мне сказали, что пошли первые трамваи. Но это уже легче, облегчение будет большое. Кондуктор объявила, когда я вошла в трамвай, да, что трамвай идет по первому маршруту. Удобно, потому что я еду в больницу Мечникова, мне это удобно. Окна выходят на эту сторону, и колеса, ну, слышно, как он едет. Сегодня первый день. Рады, что вот эти вот остановки перенесли немного. А так все, как было.